Толока гуртує чернівчан, які хочуть чистого міста. Перед Великоднем чернівчани і влада прибирають та озеленюють рідне місто. Василь Кияшко працює фотографом у Чернівецькій міській раді. Однак цього дня сам потрапив в об'єктив. Разом з колегами він порядкує на кладовищі. На кладовищі тут заростають усілякі кущі, є старі могили, куди ніхто не приходить, їх потрібно прибирати. А в центрі міста потрібно не смітити, тоді буде ще чистіше. Нині чиновники міськради на благо чернівців працюють не в кабінетах ратуші, а на свіжому повітрі. Під час загальноміської толоки гуртом вони розсіялись територією історико-культурного заповідника кладовища, аби навести тут порядок. Це ми робимо для суспільства, для того, щоб хоч якось з нас почати покращувати наше місто. Ну і в загальному нашу країну, тому що подивляться на наш приклад і, можливо, також долучаться до прибирання громадських місць. Це святе місце, на яке кожен християнин і незалежно від віросповідання повинен прийти і прибрати ті могили, які з багатьох причин не можуть бути прибрані. Тому що багато людей виїхало, багато людей померло, а їхні рідні тут спочивають і вони теж мають право лежати в чистому, гарному, приємному місці, щоб можна було прийти, запалити свічку. Роботи на кладовищі чимало. Поховання поросли бадиллям, бур'янами, а також сіяні сміттям та вицвілими пластиковими вінками. Люди, не несіть пластикові вінки, мертвим це не потрібно. Їм потрібна пам'ять і увага. Кипить робота і у Центральному парку культури імені Тараса Шевченка. Тут упорядковувати улюблені алеї чернівчан взялися працівники департаменту житлово-комунального господарства. Нам адміністрація парку надала необхідний інвентар, і ми з гарним настроєм, з позитивом робимо роботу. Нормально тут працюється, на свіжому повітрі. Просимо залучатися всіх до проведення толоки міської. Під час місячника санітарної очистки та благоустрою чернівчан закликають не бути байдужими, прибрати прибудинкові території та упорядкувати зелені насадження і квітники. Сміття під час місячнику вивозиться на центральне сміттєзвалище. Хочу звернути увагу, що приймається безкоштовно, тому закликаю всіх чернівчан вести все сміття на сміттєзвалище, воно там буде утилізоване і відповідно захоронено. Це чернівчанам на свіжому повітрі весело і заповзято, адже гуртує їх спільна мета – причепурити рідне місто. Іванка Черней, Андрій Дуртюк, Чернівецький промінь.